Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами на цю годину у студії працює Марія Котенко. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. За це проголосували 315 парламентарів. Таку дату запропонував нардеп Олександр Купрій. Вніс відповідну постанову. Вона була третя за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. Чому 20? Тому що це була найближча дата, щоб ліквідувати ту проблему, з якою зіштовхнулися, коли пан Зеленський погоджував 19. Тобто день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. У прес-службі Володимира Зеленського кореспондентам Суспільного повідомили, що погоджуються із датою інавгурації. У Києві під Верховною Радою мітингують власники автомобілів на номерах з іноземною реєстрацією. Учасники вимагають продовжити дію пільгового режиму на розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Серед учасників акції – близько 100 тернополян. Вони мітингують від учора. Повідомив телефоном новинам голова Тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Він розповів, чи розглянули на засіданні комітету вимоги учасників. Не розглядали. Ніна Петрівна Южаніна відмінила вчора розгляд на профільному комітеті цього нашого питання. І сьогодні, в 2-й годині дня, вони якби погодили, що буде розглядатися саме в комітеті митної та податкової політики. Вимога, саме головна наша, це вже 3 роки доступне розмитнення. А актуальне на сьогоднішній день – це відтермінування, вступлення в дію закону 8488 про притягнення до відповідальності автомобіля з іноземною реєстрацією за перетермінування тимчасово там чи транзитного везення автомобіля на Україну. З каральним законом, він на сьогоднішній день, по-моєму, 26.12, в розмірі 170 тисяч гривень або з митними впровадженнями, з арештом там майна і навіть до конфіскації автомобіля. Нагадаю, щоб переоформити автомобіль з іноземною реєстрацією, знижка 50% діяла до кінця лютого. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин. До держбюджету надійшло понад 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині за пільговий період розмитнили 4379 транспортних засобів. Їхні власники сплатили понад 270 мільйонів гривень митних платежів, повідомила начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. З 24 травня поліція почне штрафувати тих, хто користується транспортом на іноземній реєстрації. Якщо водій прострочить розмитнення більш як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень або автомобіль конфіскують. Сьогодні день вишиванки. У цей день військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади разом з капеланом Володимиром Андрухівим фотографувалися. Як повідомив прес-офіцер Юрій Кульпа, долучилися 10 військовослужбовців з різних частин бригади на підтримку української акції «Моя вишиванка – окраса моя». Працівники поліції разом із школярами сьогодні розмальовували карту Тернопільщини орнаментом борщівської вишиванки. Захід відбувся у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей. Акції, які проводять, об'єднують всі в Україні дітей, адже всі це залучаються і всі ці роботи будуть бачити кожен. А, я цю дівчинку знаю. О, ми тепер подружились. І так вся Україна буде об'єднана. Рука зійшлася і все. Тільки ми. «Єднаймо барви України». Акцію започаткували наші колеги з ювенальної превенції з Закарпаття. Суть акції полягає в тому, щоб кожна область, в тому числі і Тернопільщина, розмалювали свою карту області в національну вишиванку, тобто вишиванка, яка притаманна даній області. А у загальноосвітній школі номер 13 імені Андрія Юркевича відкрили виставку у вишитих робіт та провели конкурс «Український віночок». Школярі представили на виставці понад 300 виробів. Це вишиті рушники, картини, серветки, скатертини і бісерні композиції. На перерві між 3-м і 4-м уроком 50 учнів початкових класів продефілювали коридорами школи в українських віночках.
Хочемо сказати, що всі віночки, які були на дівочих головах, були неординарні, дуже творчо батьки підійшли до цього і дуже красиві. Всі учасники будуть нагороджені однаково, напевно, свідоцтвами і якимись такими незначними подаруночками, щоб діти запам'ятали собі це свято на все життя. 95 учнів трьох сьомих класів Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 взяли участь у найбільшому уроці в світі, повідомила волонтерка Тетяна Гетьман. Урок провели для 4 тисяч школярів 6-11 класів області і проводять його 106 волонтерів. На Тернопільщині акцію організували представники молодіжної організації «Айсек». Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося в актовій залі Тернопільської школи номер 5. Зараз волонтери Тетяна Гетьман та Зоряна Юзвін проводять найбільший урок у світі для учнів сьомих класів. Такий урок відбувається у 20 школах Тернополя та 18 школах області. Під час уроку розглядають три теми – відповідне споживання, сталий розвиток, інновації та інфраструктура. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Існує 17 цілей сталого розвитку, але ми вибрали 3. Це найголовніше про споживання, тобто як люди споживають. Це стосується і їжі, це стосується і одягу. Далі відповідальність розвитку самих міст, наскільки йде перевантаження від розвитку власне, технологій, транспорту і так далі. Тому що звичайні уроки, вони зазвичай просто вивчити матеріал, здати, отримати оцінку. Тут меседж, власне, діяти, власне, переформатовувати своє мислення і діяти. Це форматі дискусії. Ми побудували його так, що ми даємо відео до обговорення. Учень 7 класу Назарій Бобко розповів, що дізнався під час уроку. Мені відомо про такі уроки, що вони допомагають людям, дітям зрозуміти ніби сутність великих глобальних екологічних проблем, проблем там, наприклад, з миром, війною, соціальних проблем. Буду старатися не смітити, буду кидати пластикові пляшки в відведені місця. Мені не сподобалось те, що наші учні дуже багато шуміли і майже не давали волонтерам вільно спілкуватися з дітьми. Діана Марковецька, учениця 7 класу, вперше відвідує найбільший урок в світі. Знаєте, що це урок, який розказує про те, як про екологію, напевно. Не сподобалось те, що деякі діти не слухають, чи те, що це їхнє майбутнє і майбутнє їхніх дітей. І вони, значить, не поважають те місце, де вони живуть. Учні слухають волонтерів так. Під час уроку деякі діти шуміли, навіть учні казали, чому так сталося. Напевно, ще так, що все-таки ця тема трішки була для семикласників, можливо, заважка, але в будь-якому випадку вони для себе щось взяли, вони для себе щось черпнули. Найбільший урок в світі тривав годину. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. 15 тисяч гривень на проведення найбільшого уроку в світі в школах Тернопільщини виділили з обласного бюджету, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Проект «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017 року. На Тернопільщині пробну версію такого уроку запускали минулого року. Мета всесвітньої ініціативи – ознайомити дітей у всьому світі з глобальними завданнями. Додам, ISEC – це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань та супутньою діяльністю. Волонтери ISEC організовують різноманітні проекти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто співпрацює з організацією. ISEC діє у 126 країнах світу. 150 юних рятувальників беруть участь в 10-му обласному зборі змагання «Школа безпеки» пам'яті ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Леоніда Кудринського. Команда школярів із 15 районів області Тернополя, Бережан, Чорткова змагаються на навчально-тренувальній базі обласного управління рятувальної служби у програмі подолання пожежно-рятувальної дистанції, надання допомоги потерпілим у зоні техногенної катастрофи, рятувальні роботи з висотної будівлі та надання домедичної допомоги, повідомив заступник голови організаційного комітету Любомир Сагайдак.
Змагання юних рятувальників школи безпеки проводяться в нашій області вже в 10-й раз. В Україні вони проводяться вже 17 років поряд. З метою пропаганди професії рятувальника в першу чергу. Друге, пропаганда здоров'я, безпечного способу життя. Безпечно, ви розумієте, що як вести себе в тій чи іншій ситуації, надати допомогу собі, ближньому. Особливо це останнім часом, це надання до медичної допомоги, ми, діти вміють це. Так, діти настільки вже навчені, що вони краще можуть в деяких ситуаціях діяти як професійні рятувальники, тому що вони оці етапи вивчили досконало. Переможці школи безпеки пам'яті Леоніда Кудринського візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у серпні цього року у Львові. Леонід Кудринський – український пожежник, полковник, почесний громадянин Тернополя, уродженець Борщова, учасник ліквідації наслідків катастрофи на ЧАЕС. Помер 27 квітня 2016 року. Такими були новини на цю годину. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці «UA Тернопіль» та на все добре.